Вся мить Якобс. Кожна мить безцінна. Як би стрес міг на вас поскаржитися? Хочете про це поговорити? Дуже. Вони мене більше не помічають. Що б я не робив? А що ви робите? Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, соціальні нерви та тривога? Так що вас тривожить? Все пропало, бо з'явився Бафазол Айсі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена. Сон налагоджується без страху та тривоги. Бафазол Айсі – ваша сила у боротьбі зі стресом. Зист – круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій зист. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зист в улюблених аптеках України. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Суперзірки вночі. Уперед! Герої, яким не потрібна слава. Рятувати їх поклик. Герої в масках. З неділі по п'ятницю о 17:45 на Плюс-Плюс. Вітаю, я серце. Моя справа – тримати ритм життя. Але з нервовістю. Перелік. Стрес. Знову стріснилася. Щось серце погано. Тримай Корвалмент. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Зілан представляє.